Там буде приміщення для проведення тренінгів, майстер-класів, будуть вестися власне самі гуртки для молоді, які вона самі буде і продукувати. Також буде знаходитися ресурсний центр, який дасть можливість громадським організаціям проводити більше цікавих проєктів, адже не секрет, що найбільша проблема для проведення будь-яких проєктів – це є мінімальні ресурси. Проєктор, комп'ютери, колонки великі – все це буде знаходитися в молодіжному центрі, і молодь буде мати можливість безкоштовно цим користуватися. Користуватися при веденні власної проєктної діяльності. Ну і крім того, буде створена певна екосистема для того, щоб залучати грантодавців, які б мали можливість фінансувати молодіжні проєкти в місті Хмельницькому для хмельничан, для гостей, для того, щоб дійсно будувати ту сталу і потужну молодіжну політику, про яку всі говорять в теперішній час.